Створено за підтримки супермаркету нерухомості «Sigma Estate». Sigma Estate – перший супермаркет нерухомості на ринку України. Ми не просто продаємо квартири. Sigma Estate. Ми створюємо ідеальні маєтки. Деталі за телефоном 068 228 88 88. Невеликі джунглі у власному помешканні. В Україні набуває популярності техніка вертикального озеленення житла. Тож, якщо банальні шпалери або фарбовані стіни вже набридли, фахівці пропонують прикрасити їх живими рослинами. Це можуть бути як зелені паростки, так і квіти. Фітостіни допоможуть не тільки освіжити приміщення, а й зонувати його. В этих стенах используются растения теневыносливые и влаголюбивые. В принципе, это в основном выходцы из Южной Азии, такие как спатифилум, эпипремнум, филодендрон, синдапсус, аглонема, диффенбахия. То есть перечислять можно много, где-то порядка 40 видов растений. Одни более требовательные, другие менее требовательные. Подбор растений в первую очередь диктують условия, в яких буде знаходитися фітостінка. Обирати рослинність треба обережно. Людям, схильним до алергії, краще надавати перевагу такій, що не цвіте та не має запаху. В догляді фітостіни не надто вибагливі. Вони живляться завдяки гідропонній системі. Тому необхідно лише стежити за наявністю в ній води та раз на місяць удобрювати. Самостійно або ж за допомогою фахівців. В інший час система живе власним життям і не потребує багато уваги, запевняє Вікторія. Вона працює в клініці, де облаштована екостінка. В ежедневном режиме, достаточно неделями, скажем, она сама обслуживается. Только включается водичка, включается свет в определенное время, это и все. Стеночка растет, движется, мы ее пушится, умножается. Це приємно. Важливим для фітостіни є світло, тому для кращого цвітіння фахівці радять встановлювати спеціальне освітлення. При правильному догляді такий живий куточок може тішити око власника 7-10 років. Обійдеться подібне задоволення в середньому 12,5 тисяч гривень за метр квадратний, залежно від вибору рослин, обсягу та складності монтування самої стіни. Трохи дешевше 8500 гривень за метр коштуватиме стіна із моху. Вона взагалі не потребує догляду, до того ж не викликає алергій. Мох ягель, который собирается в скандинавских странах, в производственных условиях обрабатывается, меняется его живой сок на глицериновую либо на соляную основу. Таким образом его стабилизируют, то есть дальше этот мох никак не развивается, не растет, да, соответственно, не требует никакого ни полива, ни ухода. Завдяки моху природнього відтінку можна додати не тільки стінам, а й іншим елементам інтер'єру. Такою рослиною можна прикрасити люстри, годинники та все, на що вистачить фантазії. Sigma Estate – перший супермаркет